9 ранку, пляж намив. Людей, які б пірнали у воду, тут немає. Жителька Миколаєва Людмила говорить, що загалом водохреща не святкує. Тому що в такій книзі, як Біблія, про водохреща ані слова зовсім. Тому що все, що не стосується того, що нам Бог розказує, для мене не є святом. Не відзначатиме хрещення Господнє і жителька Миколаєва Ольга. Жінка говорить, ніколи не пірнала. Цьогоріч за станом здоров'я не зможе відвідати і церкву. Стільки всяких проблем, що не пірнала. І своїх родних ніхто ніколи не купався. Тому що син сам не живе, а муж теж больний. Це коли праздник, коли ти купаєшся, дійсно, там якесь там відчуття є. А коли його немає, так що яке може бути відчуття? І праздника не чувствується. Побували кореспонденти Суспільного і на пляжі Стрілка. З 10 до 11 людей, які пірнали у воду, не було. Об 11.30 віряни почали збиратися на подвір'ї кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері для освячення води. Василь відзначає хрещення Господнє щорічно. Чоловік каже, вдома на нього чекає родина, аби почати святкування. Свята вечеря, друга дома. Зараз діти чекають мене з святою водою. Я прийду додому, освятим хату, освятим двір і будемо пити святу воду і святкувати свято. Рідні Євгенії через повномасштабне вторгнення Росії в Україну виїхали за кордон. Тому жінка відзначає водохреща сама. Ми завжди збиралися, А зараз дочка за границею з внучками, вони відмічають, як по новому календарю. І я строго по новому календарю. Я їхала оттуда, бачу, там церкви пусті, оце на стадіоні. Там практично пуста, там нікого немає. Думаю, повинні тут бути. Приходжу, бачу, є люди. Ну я просто, я душою тільки за Україну. За словами протоієрея Романа, на подвір'ї собору Касперівської ікони Божої Матері 6 січня освятили воду близько 1500 людей. Протоієрей Роман говорить, воду освятили біля храму, але існує також традиція виходити до водойм та освячувати воду там. Це свято особливо шановане і відноситься до великих, тобто господських свят, 12-те свят. Цього року вперше ми в 21 столітті, як Православна Церква України, в зв'язку з переходом на новоюліанський стиль, святкуємо його 6 січня. Священнослужитель сказав, традиція купання у водоймі не є церковною. Побутує така ще традиція, як купання в цей день. Це не є церковна традиція, хоча церква до неї якби терпимо відноситься, не обмежує людей, хто хоче, нехай занурюється в воду, але хочу нагадати про те, що вода є освячена і відповідно людина повинна теж з благовінням відноситися до цієї святині. А то, на жаль, бувають випадки, коли людина або повністю оголена, або частично одіта. За словами речниці Головного управління ДСНС України в Миколаївській області Іляни Пацюк, рятувальників чергувати до відкритих водойм у Миколаєві не направляли через відсутні запити від міськради. Катерина Шелест, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.